Розпочинаємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних 45 хвилин про важливі політичні події дня сьогоднішнього і деякі з них буквально останніх кількох годин будемо говорити з гостем нашої студії. Це політичний експерт Володимир Цибулько. Пане Володимире, ще раз доброго вечора. Доброго вечора. І ще раз дякую, що ви до нас прийшли. Отож, розпочнемо з інформації, якій за віком ще менше години, про те, що Михайла Саакашвілі таки депортували до Польщі. Про це повідомляють українські прикордонники. У Державній прикордонній службі повідомили, що видворили лідера партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі до Польщі. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Далі я зацитую те, що він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Військовослужбовці Держприкордонслужби спільно з представниками міграційної служби та національної поліції довели до Михайла Саакашвілі рішення компетентного органу про його повернення до країни попереднього перебування, написав Слободян. Він зазначив, що під час виконання процедури на правоохоронців накинулися невідомі з оточення Саакашвілі, і тому вони були змушені захищатися і застосували силову підтримку. Також Слободян додав, що лідера Руху нових сил видворили з України з дотриманням усіх юридичних формальностей у відповідності до судових рішень, які визнали, що він перебував на території України незаконно. І як повідомляють джерела видання «Українська правда», Саакашвілі вивезли з аеропорту Бориспіль чартерним літаком, який близько 17:45 мав приземлитися в аеропорту імені Шопена у Варшаві. І перш ніж додати ще більше інформації з цього приводу, зокрема, що з цього приводу раніше говорив Генеральний прокурор про можливі напрямки розвитку долі Саакашвілі, загальне враження хочу у вас запитати. Десь історія Саакашвілі вже вона наче притихла, і судовий процес в Україні з приводу колишнього президента Грузії відбувався. Україна мала Саакашвілі свою історію, український політиком, звинувачувала його у співпраці з Курченком і так далі, і так далі. І раптом зараз Саакашвілі видворяють до Польщі, звідки безпосередньо він прорвався до України влітку. Це як ви бачите? Як ви це розумієте? По-перше, державна машина, вона повільно запрягає, але вона завжди результативна. По-друге, Євросоюз свого часу наполягав на законі про реадмісію, і Україна взяла на себе всі зобов'язання по реадмісії тих громадян, які з боку України пересікають україно-європейський кордон, аби забрати їх назад при незаконному перетині кордону. От ми отримали і зворотній ефект від цього процесу, тобто Саакашвілі незаконно перетнув україно-європейський кордон, зокрема україно-польський, і був депортований в ту країну, з якої він потрапив в Україну. Давайте нагадаємо глядачам, як це відбувалося сьогодні впродовж дня. Близько 15-ї екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі затримали у столичному ресторані «Сулугуні» у Музейному провулку. Раніше, 19 лютого, сам Саакашвілі заявляв про спробу його викрадення людьми з автоматами в готелі в центрі Києва. Перший раз Саакашвілі затримали ввечері 8 грудня. Йому інкримінували сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності. Зокрема, йдеться про співпрацю з людиною Януковича Сергієм Курченком. Нагадаю, що у Грузії суд заочно засудив Саакашвілі до 3 років тюремного ув'язнення за звинуваченням у зловживанні службовими повноваженнями. Громадянства Грузії Саакашвілі позбавлений. Рідна країна вимагає його екстрадиції. 5 лютого вже в Україні Київський апеляційний адміністративний суд визнав законною відмову Державної міграційної служби надати статус біженця або особи, що потребує додаткового захисту, екс-президентові Грузії Саакашвілі. І власне, хочу нагадати, що з цього приводу раніше говорив Генеральний прокурор. Він заявляв, що в Саакашвілі буде кілька варіантів, якщо він не отримає політичного притулку в Україні, зрештою якого він не отримав. Якщо суд визнає, що він не має права на політичний притулок, виникне декілька можливостей для нього, далі я цитую Генерального прокурора. Перша – це добровільне повернення в будь-яку з обраних ним країн, наприклад, в Нідерланди, де проживає його сім'я. Друга можливість – це добровільна або примусова депортація в одну з обраних ним країн або в країну, з якою він нелегально перетнув український кордон, тобто мається на увазі Польща. А також екстрадиція на вимогу Генеральної прокуратури Грузії. І, власне, з приводу екстрадиції до Грузії, з цього приводу висловився один з лідерів правлячої партії «Грузинська мрія», віце-спікер парламенту Георгій Вольський. Давайте послухаємо.
Думаю, що затримання в Києві Саакашвілі не має бути пов'язане з пред'явленими йому грузинською стороною звинуваченнями. В Україні до нього свої претензії. Можлива екстрадиція Саакашвілі в Грузію не створить у Тбілісі ніяких проблем. Ну, тобто виключаємо цей варіант, та, що це власне, мова йде про домовленості між дипломатичними відомствами або силовими відомствами України і Грузії. Тобто, якщо ми, скажімо, його виключаємо. Ситуація, коли людина звинувачується у певних злочинах тут в Україні, і начебто мав би відбуватися судовий процес, і раптом його, скажімо, видворяють за кордон. Тобто це що означає? Що, зрештою, вже немає потреби розправлятися. Бачите, я обмовилася. Розбиратися, так? А як раніше говорили про те, що ці всі речі, це насправді є розправа над Саакашвілі як політичним конкурентом. Ну, Саакашвілі не є політичним конкурентом. І в даному випадку Україна, я думаю, поступила цілком гуманно і раціонально. Чому? Тому що в самій Грузії Саакашвілі засуджений Тбіліським судом на 3 роки. Але по деяких справах є рішення президента Грузії про надання грифу «секретно» по цих справах. Тобто це означає, що до суду ці справи можуть бути в Грузії не доведені. Якщо грузинська сторона сама приймає такі заходи для засекречення процесу, значить вона не надто зацікавлена в видачі Саакашвілі. Тобто це рішення суду грузинського, тбіліського означає, що це лише такий сигнал Саакашвілі, що в разі, якщо він перетне кордон Грузії, він просто буде арештований згідно рішення суду. Тому Україна в даному випадку повелася все-таки раціонально в якому сенсі? Ми із-за одної фізичної особи не можемо скандалити і ворогувати з цілою державою Грузії. Тим більше, що Грузія наш найближчий партнер по синхронних кроках в бік Євросоюзу і в бік НАТО. Ми надто синхронні в цьому нашому русі, аби в цей рух вносити якийсь дисонанс. І в такому випадку, коли йдеться про видворення Саакашвілі до Польщі, і джерела «Української правди» повідомляють про конкретний аеропорт, де в 17:45 мав би приземлитися цей чартерний рейс, напевно, йдеться про якісь певні домовленості з польською стороною. Хтось же має там в Польщі чи прийняти Саакашвілі, чи зрештою його просто привезуть в аеропорт, і далі він собі може, як вільна людина, пересуватися, куди він хоче. Є, скажімо так, вимоги при реадмісії. Країна, яка випустила, вона зобов'язана прийняти. Як вона розпорядиться подальшою долею? Швидше за все, вона може надати або політичний притулок Саакашвілі, якщо він не почне раптом займатися політичною діяльністю. Повірте мені, що в Польщі перші 2 подібних мітинги людина без громадянства, вона була б або депортована, або, скажімо так, жорстко попереджена про неможливість для неї займатися політичною діяльністю в країні, громадянства якої вона не набула. Тобто Україна і так надто дружньо і надто терпеливо ставилася до вибриків Саакашвілі. Власне, ви кажете, надто терпеливо ставилися і тривалий час, не півроку, але плюс-мінус до того вже йде, відколи Саакашвілі перетнув українсько-польський кордон, з Польщі вірвався в Україну, і стільки часу терпіли, напевно, для чогось терпіли. А зараз те, що вибрали саме цей варіант, його видворення до Польщі. Цей варіант він давно обговорювався. Тобто це не ноу-хау. Це один з. Так, один з. Єдине, що, чому я кажу, що держава повільно запрягає? Тому що в Саакашвілі, якби він почав судові процеси із серпня, коли його громадянство раптом постало під питання, причому позбавлений не був він персонально окремим рішенням, а це був список. Крім нього, там були інші особи, які так само надали неправдиву інформацію при набутті громадянства і були позбавлені громадянства. Тому в цій ситуації, якби Саакашвілі почав судові процеси без істерик, а такі персональні, а він вирішив шантажувати і створювати напруження в цілій країні через свої забаганки. Відповідно, державний інститут... Зараз ми маємо змогу послухати з аеропорту соратника Михайла Саакашвілі Давіда Сакварелідзе. Власне, іншого народного депутата пана Дерев'янка, знову ж таки теж соратник Михайла Саакашвілі. Зараз намагаємося налагодити зв'язок. Я так розумію, відбувається брифінг. Давайте послухаємо, можливо, останні заяви почуємо.
в очах продовжує творити. Від цього нічого не зміниться. Ми продовжуємо нашу боротьбу і хочу, щоб ніхто із українців не розчаровувався. Навпаки, нам треба тільки об'єднуватися і боротися своїм майбутнім. Дякую за увагу. Танюшенька, мені треба. Не встигли ми, закінчився вже брифінг соратників Михайла Саакашвілі, але, можливо, когось з них телефоном зможемо почути в нашому ефірі. І якщо продовжувати нашу розмову, то, наскільки я читала інформацію, засоби масової інформації, про те, що соратники Михайла Саакашвілі, активісти, збираються о 18:30 йти до адміністрації президента. 18 лютого планувалося чергове віче, і, знову ж таки, де мали би вимагати імпічменту президента і так далі, і так далі. Якщо говорити про подальшу долю і самого Михайла Саакашвілі, і його політичної цієї сили, рух нових сил, як ви можете її для себе прогнозувати? Що з цим всім буде? Ну, по-перше, рух нових сил – це такий симбіоз двох партій. Партії «Воля», яку свого часу створив Дерев'янко, і, по суті, оперативним майданчиком фінансовим була партія «Воля», не сам рух нових сил. Тобто зараз треба або згідно законодавства все-таки об'єднати ці партії, звести їх до одного начала, писати згідно вимог НАЗК всі звіти фінансові і готуватись до виборчої кампанії, або якщо все-таки сам Юрій Дерев'янко, тому що в мене таке враження, що без Саакашвілі цей проект залишиться ще вужчим колом навіть не однодумців, а, скажімо так, людей, які пробували за допомогою Саакашвілі ввійти в українську владу. Не виглядає, що ця перспектива для них є явною чи реальною. Швидше за все, що і партія «Воля», яка все-таки мала пару депутатів свого часу, зайшла теж в такий, можна сказати, гібридний спосіб у парламент, адже сам Дерев'янко обрався в мажоритарному окрузі, а Єгор Соболєв обрався в «Самопомочі». Тобто, це такий, ще одна депутат взагалі вийшла і перейшла в правлячу коаліцію. Тобто, це історія, яка, по суті, свідчить про те, що сама партія «Воля» – це одноразовий політичний проєкт. А із руху нових сил майданчика перспективного так і не вдалося створити. Тому він так і залишається скажімо так, недоформованим. І ще повернемося безпосередньо до того, як все відбувалося сьогодні, коли затримували Михайла Саакашвілі. В ефірі каналу ЕТР ексклюзивно для нас прояснив ситуацію речник Державної прикордонної служби Олег Слободян. Давайте його послухаємо. Військовослужбовці Держприкордонслужби спільно з представниками міграційної служби довели до Михайла Саакашвілі рішення компетентного органу про його повернення до країни попереднього перебування. Але під час виконання цієї процедури на представників правоохоронних органів накинулись невідомі з оточення Михайла Саакашвілі. Відповідно, прикордонники змушені були захищатися та застосували силову підтримку. Оскільки дана особа перебувала на території України незаконно, є відповідні рішення судів на підставі, які підтверджують це рішення і цю позицію, він із дотриманням юридичних формальностей був повернутий до країни, звідки свого часу у вересні прибув незаконно. Ми, можливо, ще під час нашого ефіру повернемося до теми видворення Михайла Саакашвілі з України до Польщі. Можливо, з нами хтось телефоном вийде на зв'язок із соратників Михайла Саакашвілі. А поки що перейдемо до іншої теми та будемо говорити ще про одного такого одіозного політика, народного депутата. Йдеться про Олександра Онищенка, якого теж... Один поїхав, один приїхав. Власне, чому я для себе проводжу паралелі? Один, скажімо, поїхав, і його видворили з України, хоча теж до нього були певні обвинувачення і претензії. Інший, до якого теж є обвинувачення, зокрема у газових махінаціях з газом на такі самі втечі з-під варти. Мільярдні суми, втечі з-під варти і так далі, і так далі. І там знову ж таки йшлося і про компромати і на президента. І в Україні з приводу народного депутата Онищенка, який є втікачем-депутатом, сформувався дуже такий негативний, темний і чорний ореол. Тобто вже начебто є клеймо на тому, що він справді багато грошей вкрав. Таке клеймо в суспільстві
існує. Мова йде так? про 3 мільярди, це... Але знову ж таки ці речі ще не доведені. І в цій історії хочу згадати про те, що намагалися провести конкурс на аудитора. Це, власне, для глядачів я більше розповім, бо пан Володимир в цьому сенсі в курсі. Відбувався конкурс для того, аби обрати аудитора для Національного антикорупційного бюро, який би провів аудит роботи цього органу і пізніше зробив певні свої висновки. На кандидатуру цього аудитора було кілька кандидатур, парламент і досі не може дійти згоди з приводу цього. І одна з кандидатур, яку пропонували на аудитора НАБУ, зокрема і люди, які борються з корупцією в Україні, зокрема і члени профільного антикорупційного комітету і так далі, люди, яким ми маємо схильність довіряти, йдеться про колишнього прокурора Сполучених Штатів Америки, держобвинуваченого Павла Лазаренко, Марта Борщ. І що стало відомо? Про те, що Марта Борщ, яка могла стати аудитором для НАБУ в Україні, вона відмовилася від участі у цьому конкурсі, а пізніше знову ж таки стало відомо про те, що Марта Борщ тепер буде адвокатом цього ж втікача нардепа Олександра Онищенка, про якого ми вже безпосередньо згадали. І я хочу зачитати, як безпосередньо цю ситуацію прокоментував сам Онищенко виданню «Страна.UA». Мені її порекомендували як ефективного професіонала. Ми зустрілися, я розказав їй повну історію про фальсифікації своєї справи. Марта вникла, розібралася і загорілася цією темою. Я витримую інтригу. Такі люди не запрошуються для простих завдань, і скоро ви зрозумієте, чому. Так прокоментував безпосередньо сам Олександр Онищенко, те, що Марта Борщ, досить авторитетний такий прокурор у Сполучених Штатах, буде тепер його адвокатом. Як нам реагувати на цю ситуацію, так? Так, ну, по-перше, треба нагадати, що після роботи прокурором Марта Борщ пішла зі служби, створила своє адвокатське бюро і вже більше 10 років працює, по суті, адвокатом. Тому тут історія з Онищенком, ну, як відомо, лікарі не обирають собі пацієнтів. Ну, як і адвокати, зрештою. Як і адвокати. Тому в цій ситуації зрозуміло, що коли є пропозиція, адвокат її приймає. Але суть цього сюжету полягає в тому, що коли такими грантоїдами, антикорупціонерами, тобто людьми в політиці, які зробили своє політичне ім'я на антикорупційній риториці, але не зовсім на антикорупційному законодавстві, бо історія з антикорупційним судом засвідчила, що коли президент запропонував включитися в написання закону про антикорупційний суд, ніхто із цих людей не включився. Дехто з них подав свій альтернативний закон. Вони носилися своїм альтернативним законом, знаючи, що суб'єктом внесення є президент. Але суть в іншому. Вони якраз свого часу ініціювали внесення Марти Борщ в якості, скажімо так, кандидатури на аудитора НАБУ. Це означає, що, очевидно, Марта Борщ цікавилася всіма перебігами сюжету довкола НАБУ, можливостями НАБУ, і вона прекрасно, скажімо так, оволоділа, можливо, навіть службовою інформацією для того, щоб розуміти, з чим їй доведеться працювати. Коли ж вона зрозуміла, що це дуже нелегка справа, але скажімо так, будучи вже в матеріалі НАБУ, тобто розуміючи, як працює ця машина, вона тепер, озброєна досвідом і знаннями, взяла собі клієнта, який, власне, і є об'єктом розслідувань НАБУ. Чекайте, ви зараз говорите про ймовірний витік інформації? От мені цікаво, як людина може мати... Це не витік службової інформації, це, скажімо так, входження в контекст. Тобто ніхто ж не збирався ділитися службовою інформацією. Це завдання аудитора не входити в розслідування самі, а аналізувати, скажімо так, методи роботи, обіг фінансів в першу чергу і результати роботи. Тобто співвідношення, скажімо, вкладених державою коштів із результатами роботи.
це найкращий маркер. Але зрештою, як цю ситуацію краще аналізувати? Та з точки зору того, що лікар не обирає собі пацієнтів, так само як адвокат не обирає собі підзахисних, знову ж таки, адвокат Януковича вкотре обурюється, просить не асоціювати себе зі своїм підзахисним. Ну, це така професія. Чи з точки зору того, що ця ситуація тут може йтися про дискредитацію когось, чи дискредитацію безпосередньо, ну, скажімо, нашої владної верхівки, та, яка безпосередньо вже навіть безапеляційно звинувачує Онищенка, чи дискредитацію тих людей, які пропонували Марту Борщ на таку посаду, як аудитор НАБУ? Як на мене, все-таки це самодискредитація цієї антикорупційної групи, яка вона дуже галаслива, але насправді малопродуктивна. Тому зараз це просто відвертий ляпас їм. Адже це їхня кандидатура, тобто вони своїм політичним іменем гарантували, що ця постать, ця особа буде корисна для держави. Виявляється, що вони зашкодили правлячій коаліції затвердити аудитора, а ту персону, яку вони внесли, вона потрапила в, скажімо так, доволі скандальний сценарій. Але для будь-якого адвоката цей сценарій – це піарівський майданчик додатковий. Але для політичного імені тих людей, хто вносив її кандидатуру, це відвертий провал, це ляпас, це програш, це поразка. І якщо закінчувати безпосередньо з історією Онищенка, перейдемо ще до одного чоловіка, чиє прізвище звучить останніх кілька днів, і знову ж таки в контексті скандалу йдеться про повернення до України та арешт в Україні колишнього депутата Шепелєва. Його арештували на 2 місяці без права внесення застави. Власне, я нагадаю трішки інформації про те, що Шепелєв двічі обирався до парламенту за списками БЮТ, але в 2010 році був виключений з фракції, перейшов у фракцію партії регіонів, звідки вже згодом вийшов. Він у 2012 році на парламентських виборах балотувався на мажоритарному округу номер 13 Вінницька область як самовисуванець, однак посів лише 7-е місце. Шепелєва звинувачують у замовному вбивстві, розкраданні коштів та державній зраді. Він утік до Угорщини, яка згодом видала його Україні. Проте з України Шепелєв втік з-під арешту з лікарні разом з конвоїром до Росії. У 2012 році проти екс-нардепа порушили справу за підозрою причетності до розкрадання коштів Родовідбанку на суму більше 220 мільйонів гривень за часів прем'єрства Юлії Тимошенко. І є ще багато різних моментів, які йому інкримінують. І, власне, екс-нардеп від БЮТ та партії регіонів Олександр Шепелєв був затриманий 8 лютого ввечері. При собі в нього було посвідчення ДНР. У суді, куди його доправили для обрання запобіжного заходу, він розповів журналістам, що невідомі затримали його кілька днів тому. За його словами, вони називалися працівниками військової прокуратури. Військовий прокурор пан Матіос пізніше це спростував. І силою вибивали з нього інформацію про представників влади, зокрема про президента Петра Порошенка та лідера «Батьківщини» Юлію Тимошенко. В контексті Шепелєва і можливого компромату на когось звучать також прізвища секретаря РНБО Олександра Турчинова, а також генерального прокурора Юрія Луценка. І вже багато хто говорить, така чорна конячка Шепелєв. Для чого він так раптово вже з'явився скринька Пандори, з якої можна виймати... В Україні, бо зрештою скільки років його тут і не було, а тут вже і з'явився, і побитий, і в суд потрапив, в залу судових засідань набагато пізніше, аніж вже був на території України, більше ніж тиждень. Начебто спеціально, комусь вигідно, хтось його сюди начебто спеціально привіз. Принаймні такі припущення лунають. Так, я чув такі припущення, що його сама Росія тихо депортувала ще тиждень до затримання. Тобто він затриманий був в своєму об'єкті, в будинку власному, який доки не націоналізований і не арештований, що дивно. Але я думаю, що якраз ця історія, вона підніме часи урядування Юлії Тимошенко, і якраз історія з розкраданням Родовідбанку буде основною в його, скажімо,
сюжеті, той, який найбільшим, є найбільшим подразником для політичного середовища. Бо замовне вбивство, але по суті навіть фігурування в замовному вбивстві депутата відб'ють, а це вже виглядає не перший депутат. Там був депутат, який сам стріляв, полював на селянина, і за що відбув певне покарання. Тому можна сказати, що ця політсила тепер на старті президентської кампанії отримує абсолютно невичерпне джерело негативної інформації про саму себе. До цього ми повернемося зараз, але перш ніж до цього повернемося до теми першої, яку ми почали обговорити в нашому ефірі. Це, власне, йдеться про видворення Михайла Саакашвілі з України до Польщі. Більше інформації дізнаємося телефоном. З нами наживо Семен Кривонос, член політради політичної сили «Рух нових сил». Пане Семене, вітаємо вас. Доброго вечора. Чи ви нас чуєте? Доброго вечора, чую вас прекрасно. Пане Семене, хочемо почути від вас подробиці усі, які вам відомі. Михайло Саакашвілі, чи вам відомо, де він зараз є, чи приземлився цей літак вже безпосередньо в аеропорту Польщі? Можливо, з кимось він вже говорив по телефону. Будь ласка, вам слово. Так, зараз пан Михайло говорив безпосередньо з відомцем Кварелідзе і в деталях розповідав, що відбувалося. Буквально після того, як його схопило о 15:30, через кілька хвилин його посадили у вертольот. І вертольот певний час кружляв у небі. Михайло Саакашвілі був з якоюсь пов'язкою чи з мішком на голові. Йому закрутили руки у кайданки і фактично там закрили йому очі. І після того, як він покружляв, ймовірно, він приземлився в аеропорту Бориспіль. Десь 40 хвилин цей вертоліт, з його слів, чекав. Потім його з вертоліта дуже грубо викинули і перекинули до літака. І літак уже відправився до Польщі. Зараз прикордонники приймають від пана Саакашвілі відповідні документи, пояснення, тому що українська сторона заявила, що сила не застосовувалася, що Михайло добровільно потрапив у літальний транспортний засіб, але це неправда, це відверта брехня. Це те, що відомо. Зараз ми збираємося о 18:30 біля адміністрації президента і плануємо по всім регіонах біля обласних державних адміністрацій зараз прямо о 18:30 мітинги на підтримку пана Михайла, на засудження таких дій, на те, щоб просто припинити цей правовий нігілізм і безпреділ, який зараз відбувається в нашій державі. Пане Семене, я вас попрошу говорити трішки голосніше, якщо є можливість телефонний апарат тримати в іншому положенні. Що зараз збирається робити сам Михайло Саакашвілі? Тобто, коли він опиниться на території Польщі, можливо, вам щось відомо про його подальші дії або принаймні міркування з приводу подальших дій? Я думаю, що свою боротьбу пан Михайло не припинить. Він продовжить і критикувати активно діючу владу, і що він продовжує зараз робити. Зараз пройдуть усі формальності, пов'язані з його видворенням фактично і перебуванням на території Польщі. Він зараз подасть відповідну заяву прикордонникам польським про те, що до нього застосували силу, тому що це неприпустимо в тій процедурі, яку артикулює нинішня влада, це реадмісія. Тобто там застосування ніякої сили неможливе. Навіть оце застосування сили на відео добре видно, як спецпризначенці увірвалися у ресторан, поклали всіх на пол, матюкалися, застосовували силу, а Слободян, керівник Державної прикордонної служби, сказав, що начебто чинили опір. На відео добре видно всю цю операцію. Ніхто опір не чинив, це було зненацька, просто поклали всіх відвідувачів закладу НАТО на пол, кричали, матюкалися, пили. І це виглядає дуже дико, варварськи. І пан Михайло також був одягнутий у кайданки і закинутий у транспортний засіб. Що в подальшому буде робити пан Михайло? Я думаю, що зараз пройде оцей годинний шок, в якому зараз усі перебувають. Пан Михайло оформить необхідні документи і вийде на загальну прес-конференцію і повідомить, що відбувається. І що він планує далі робити. Я думаю, що буде продовжувати боротьбу, і ми не здамося, і ніякі марші не будемо переносити, які ми запланували, і будемо в подальшому так само здійснювати свою діяльність. Пане Семене, уточніть, будь ласка, чи Михайло Саакашвілі сам летів в тому літаку, мається на увазі без своїх соратників і без свого прес-секретаря. Я так розумію, що у Польщі він зараз теж сам. Чи збирається хтось туди до нього їхати, чи заради підтримки, чи заради того, аби допомогти йому свою позицію, скажімо, доносити? Так, обов'язково. Я думаю, що найближчим часом кілька наших представників нашої прес-служби
і, можливо, і народні депутати вирушать вже після всіх мітингів, після нашої акції під адміністрацією президента вирушать до Польщі і будуть підтримувати там пана Михайла, тому що його взагалі без жодних речей, і навіть, мабуть, і без коштів, без нічого, просто витворили туди. Людина зараз знаходиться в чужій країні, без жодних засобів для існування. Йому, мабуть, що дали телефон, тому що він зв'язався, але це все, що було при ньому. Я так гадаю. І, звісно, будемо зв'язуватися із журналістами там, на території Польщі, з міжнародниками, будемо повідомляти про весь хід подій, що відбувається зараз з паном Михайлом. І ще одне уточнення. Чи станом на зараз вже сам Михайло Саакашвілі, або, можливо, Давід Сакварелідзе, або, ну, скажімо, хтось з оточення Саакашвілі зв'язувався з кимось з колег та зі знайомих, які є в Михайла Саакашвілі у Польщі? Чи вже були якісь такі контакти? Можливо, хтось вже викликався, не знаю, простягнути руку допомоги Михайлу Саакашвілі, певним чином допомогти йому? Я скажу, що навіть просто звичайні громадяни, українці, які зараз перебувають у Польщі, але не особисто не знайомі з жодних із наших лідерів, чи з паном Михайлом, вже говорять про те, що готові допомогти. Я знаю, що активісти збираються біля аеропорту у Варшаві, будуть підтримувати, будуть зустрічати там пана Михайла. Ну, а в подальшому, звісно, що пан Михайло вступить в контакти і з місцевими, і політиками так само, і з європейськими, і буде говорити, і висвітлювати те, що відбулося, оцей просто напад на нього посеред білого дня. Спасибі вам за ці подробиці, за можливості. Будемо ще долучати вас до наших ефірів, можливо, ще сьогодні, коли у вас з'являтимуться нові подробиці. Дякую вам, що ви вийшли з нами на зв'язок. Семен Кривонос, член політради політичної сили «Рух нових сил», був з нами наживо телефоном. Володимир Цибулько, політичний експерт, гість студії наживо. Пане Володимире, ну все ж таки повернуся до теми Михайла Саакашвілі. На вашу думку, який оптимальний і такий більш кращий варіант зараз для Михайла Саакашвілі? Просити політичного притулку у Польщі чи їхати знову ж таки в Нідерланди? Для цього в нього вже раніше був пакет документів, в нього там живе його родина. Він має підданство Нідерландів, наскільки я знаю, через дружину. Але Михайл Саакашвілі має прекрасний контракт професорський в Сполучених Штатах. І наскільки мені відомо, ну, таке розкішне життя в Києві саме забезпечував цей контракт. Тобто це непогані гроші по мірках європейських. І він може повернутися в Сполучені Штати і справді віддатися професорському такому покликанню. Що ж до політичної перспективи, знаєте, сьогодні Ярослав Юнко, польський журналіст в Україні, відомий дуже, він пожартував, що у відповідь на зміни до закону про Інститут пам'яті народової Україна відповіла асинхронно, виславши Саакашвілі в Польщу. Тобто Саакашвілі, він такий соціопат по своїй природі, йому треба постійний публічний майданчик. Якщо він десь губиться в тіні, він впадає в депресію. Тому він може прекрасно побороти, створити рух нових сил на території Польщі і потіснити Кукіс-15, наприклад, партія, яка внесла всі ці новели про бандеризм у закон про Інститут пам'яті народової в Польщі. Тому власне, в цьому контексті можна тут жартувати про те, що це наша відповідь на такий антибандерівський закон польський, але якщо навіть це не є наша відповідь, безпосередньо так сталося. Чи може це бути зараз на руку Польщі, або якщо не на руку, як це може вплинути безпосередньо на відносини польсько-українські і знову ж таки в контексті цього скандального закону? Дивіться, Саакашвілі в Польщі не дозволить собі так переступати закон, як він переступав в Україні. І це якраз на руку обом країнам. Тобто це буде якраз демонстрація Польщею, як мусить працювати державна влада. Ми ж нашу державну владу, державний апарат збираємо після 2014 року 4-й рік. Пробуємо його мобілізувати, наповнити якісними кадрами, відповідальними, мінімізувати корупційні зв'язки. Тому подивимося, як буде діяти польський державний апарат в стосунках із ним. Наскільки сам Саакашвілі дозволятиме собі поводитись по-хамськи в Польщі, так як він дозволяв собі поводитись зовсім по-хамськи в Україні.
Ну, знаєте, знову ж таки, якщо говорити про жарти, бо з цієї теми вже більшість просто жартують, так, що говорити про цю це тему. перейшло межі такого раціонального, межі розумних оцінок. Кажуть, знову ж таки, Фейсбук, дехто пише про те, що начебто це знову ж таки така відповідь Польщі про те, що трохи ми тут Саакашвілі мали різні цирки, та? Ну тепер давайте ви розбирайтеся, зрештою ви його впустили. Якщо ви вчите нас жити, то навчіть нас на прикладі Саакашвілі. Ну, але мені здається, що тут вже зовсім все, знаєте, все заплуталося, і тут навіть не зовсім якісь логічні речі. Давайте повернемося ще зовсім коротко до фігури колишнього народного депутата, скандального Олександра Шепелєва. Глядачам нагадаю, що це депутат, про якого ми говорили, якому обрали міру запобіжного заходу у 2 місяці без права внесення застави. Колись він був у складі фракції БЮТ у парламенті, пізніше звідти його виключили, перейшов до партії регіонів. І зараз в контексті того, що може йтися про такий собі компромат, зокрема на Юлію Тимошенко. Так, він носій дуже серйозної інформації, тому що розграбування родовід банку без, скажімо так, контролю чи нагляду, особистого нагляду прем'єр-міністра Тимошенко не могло відбутися. Вона не могла це не бачити, не помічати. Тобто там можуть викритись такі інтереси, такі зав'язки персональні. Тобто я вважаю, що якраз Шепелєв – це такий, в рік початку президентської кампанії, таке, джерело знань, м'яко кажучи, в лапках. Поява Шепелєва в Україні, кому вона може бути вигідна з точки зору того, що не тільки прізвище Юлії Тимошенко лунає, воно лунає за рахунок того, що він був колись в складі її політичної сили. Сам Шепелєв говорить про те, що і він розказує, який він має компромат на Турчинова, на Луценка. Він, до речі, ще в Угорщині, по-моєму, потрапив в дуже таке щільне опікування ФСБ російським. І він був під ковпаком ФСБ. Тому це така складна ситуація. Просто в нас зараз приїжджає місія МВФ. Сьогодні? Так. І, скажімо, Шепелєв, потім Онищенко. В день приїзду Саакашвілі все-таки не впливає. Але коли місія МВФ приїжджає з вимогою негайного прийняття закону про антикорупційний суд, і отут мені здається, що в будь-якому випадку те, про що ми говоримо, і затримання Шепелєва є для держави своєрідним теж лакмусовим папером, що окрім суду антикорупційного потрібні дії слідства. Потрібні дії правоохоронців. І мені здається, що це якраз, і Онищенко, Шепелєв – це просто, скажімо так, вища ліга. Павло Лазаренко – це учень в порівнянні з ними. Маємо 2 хвилини, але все ж таки в цьому сенсі важко розібратися. Але ви, як досвідчений політичний експерт, чи бачите, скажімо, тут, якщо вже говорити руку Кремля, про те, що, можливо, і не було домовленості між службами Росії та України про те, що сюди перевести Шепелєва, коли звучать прізвища не тільки Юлії Тимошенко, а звучать прізвища секретаря РНБО, генерального прокурора. І Шепелєв, це вже справа слідства, наскільки це правдива інформація. Він розказує про різні моменти. По-перше, в нас же є матеріали слідства 7-річної. Про те, як він, зокрема, допомагав і гроші відмивати, і конвертувати, і так далі. Тобто старе слідство, воно, це на нові дріжджі, так би мовити. Тобто, чи може тут йтися про руку Кремля, безпосередньо для того, аби прибрати цих політичних гравців – Тимошенко, Порошенко, Турчинов, Луценко – і створити певну безальтернативу для інших? Я думаю, що швидше за все просто він перестав бути цікавим російським службам і вони його позбулися. Тобто вони все, що можна з нього витягнути, будь-яку інформацію, через яку можна тиснути на діючих керівників української держави, вони вже вичерпали. Більше вони нічого там не змогли дістати і через це депортували його в надії, що він стане таким суспільним подразником, як свого часу Надія Савченко, наприклад. Вони всі сподівалися, що вона там гіперпатріот і рятівник держави, виявляється, що це торпеда
в політичний процес. Тому чекаємо суду над Шепелєвим. Побачимо, що в цьому сенсі буде відбуватися, і чи справді суд відбудеться, як це все буде. І, можливо, в цій же студії через 2 місяці або пізніше будемо це обговорювати. Дякую вам, пане Володимире, за цю розмову. Глядачам я дякую, що впродовж цієї розмови ви були разом з нами. Володимир Цибулько, політичний експерт, був гостем студії. Далі в нашому ефірі новини на каналі АТR, а після цього менш ніж за півгодини ми знову повернемося. Дякую.